Прем'єра. Ти була одружена? Так. Що очікуєте? Люблю спонтанних. Веселий. Темноволосий. Він має бути чоловіком. Новий сезон «Одружень з незнайомцями». Настала хвилююча мить. Зараз наречений може підняти фату та поцілувати наречену. Непередбачувані герої. Я успішний весільний ведучий. Я крутий мачо. Я стиліст-перукар. Я не сказала, що в мене четверо дітей. Несподівані емоції. Я тебе... дуже кохаю. Та небувалі почуття. У-ху. Для кого другий шанс на кохання стане найбільшим щастям. Одруження на осліп. Скоро на 1+1.